Інцидент з отруєнням дівчини у Мукачівському кафе викликав резонанс серед закарпатців. Подробиці постраждала виклала на своїй сторінці Фейсбук. А далі публікація з фото та відео з реанімації розлетілася по соцмережам та масово обговорюється і досі. Панянка у своєму дописі звинувачує виробника у цьому. Очільник підприємства, де розливають напій з бузини, прокоментував ситуацію. Я перш за все прийшов вам пояснити, що це неможливо, щоб це було на нашому заводі. Я розповів про схему. Можу сказати, що наш завод сертифікований. Там є необхідне обладнання, все необхідне обладнання для зберігання, для виготовлення якісних продуктів. Сертифікати ХАСП, ISO 9001, 22000. Ми поставляємо, наприклад, цю продукцію за кордон. Наприклад, зокрема в США, зокрема в країни Прибалтики, в Європу. Ми неодноразово нас перевіряли в тих країнах. Жодного разу цього не було. Ярослав Фуглевич запевнив, причетність до інциденту підприємства, яке на ринку з 2015 року, виключена. У доказ цього представив схему технології виробництва напою з бузини, який розливають раз на рік у середньому 3 тисячі пляшок. Наша позиція – не використовувати жодних консервантів, жодної хімії не використовуємо. Залили H2O, цукор, гілочка бузини. Виходячи із схеми, я заявляю про те, що неможливо, щоб якісь отруйні речовини чи якісь шкідливі попали в пляшечку. Неможливо. Тому що якщо б це було, то, напевно, це було б не в одиничному випадку. Ярослав Фуглевич прокоментував і всі типові відгуки у соцмережах. Звернув увагу також на публікацію потерпілої, зокрема на фото пляшечки. Якщо брати цю пляшку, цю коробку, отак от взяти і подивитися, дивіться. Все знизу видно. Жодної пляшки, жодної цієї, без цієї віточки немає. Якщо ви подивитеся ті відео і ті фотографії, які були з місця події, які рознеслися через секунду. Якщо подивитися це інтерв'ю, то там є така фотографія. Да? Люди хотіли сфотографувати виробника, нас, ми ж винуваті завжди. І вони так звідси фотографують. Подивіться, гілочка бузини. А на фотографії ті жодних нема, нічого нема. Просто рідина, знизу сфотографована. Заявляю про те, що наш продукт не попав в цьому вигляді, в якому ми його віддали. Швидше за все, це було якесь повторне використання пляшки. Очільник підприємства також розповів і про відео з камер спостереження у закладі, де стався інцидент. Повинні її витащити, да? Дивіться, бачите, мені треба розірвати це, да? Якісь дії зробити, да? Дії зробити і витащити пляшку, да? Ну, це всі роблять, це все звичайне. Але дивіться, я витаскую пляшку і дивіться, що в цій пляшці є. На дні знаходиться гілочка бузини. Тепер, я дивився те відео, де показують, як офіціант іде по цьому кафе, офіціант нагнулася, взяла, десь у цього руху, взяла пляшку. Це що означає? Це означає, що це не проблема. Це означає, що ця упаковка була відчинена, тому що людина просто взяла і дві пляшки, взяла і понесла. Це говорить про те, що не було це першою пляшечкою. Потім вже починають розказувати, що було це друга, третя продаж. На брифінг запросили і адвоката потерпілої, аби представляв її інтереси, проте він не з'явився. Ярослав Фуглевич каже, спілкувалися напередодні і йому озвучили суму для відшкодування у розмірі 50 тисяч доларів. Усі обставини інциденту наразі з'ясовують правоохоронці. Про випадок повідомив заявник, який звернувся на лінію 102 у четвер минулого тижня, 28 вересня. Він сказав, що вони з дружиною сиділи в одному з місцевих кафе в Мукачеві, вона випила, замовила бузиновий напій, вона випила, після чого різко погіршилось самопочуття, дістала отруєння, опіки ротової порожнини і була госпіталізована до реанімаційного відділення лікарні. Як мені відомо, наразі потерпіла також перебуває у медичному закладі в Ужгороді, тобто ще триває процес лікування. Поліція відкрила кримінальне провадження. Свою позицію стосовно випадку та хід справи оприлюднила речниця прокуратури краю. Йдеться про необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Це була попередня кваліфікація.
днями правова кваліфікація у провадженні була змінена. Зараз це частина перша статті 325 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Але мусимо розуміти, що триває розслідування. Зараз у нас немає жодної особи, якій там було би повідомлено про підозру. Тобто встановлюються всі обставини тієї події, яка сталася. Катерина Хижня каже, залишки рідини вилучили і всю партію напоїв також. Це разом 24 пляшки для експертизи. Слідчі дії тривають, про висновки експертизи і результати справи повідомлять згодом.